Підсумки середи 12 серпня. Вітаю вас. Помер народний депутат, керівник депутатської групи «Воля народу» Ігор Єремеєв. Про це повідомляє видання «Українська правда». 26 липня стало відомо, що Єремеєв травмувався, упавши з коня. Дістав закриту черепно-мозкову травму, так і не прийшов до тями і впав у кому. 29 липня нардепа доправили до однієї з європейських клінік, де він і помер. Йому було 47. Ігор Єремеєв двічі обирався до Верховної Ради. 16 січня 2014 року голосував за так звані диктаторські закони. Був співвласником групи компаній «Континіум». До неї входить найбільша в Україні мережа автозаправок «ВОГ» та Херсонський нафтопереробний завод. 2012 року журнал «Фокус» оцінив статки Єремеєва у 275 мільйонів доларів. У березні цього року Ігор Єремеєв опинився в центрі скандалу з «Укртранснафтою». В медіа оприлюднили його смс-переписку, де нардеп цікавився справами в компанії. Тоді припускали, що однією з причин захоплення «Укртранснафти» було намагання Єремеєва вивести з-під кримінального переслідування власні компанії, які мали відношення до незаконного заволодіння 22 тисячами тоннами державної нафти. Найбільше захоплення – коні. Саматушки намалював логотип до мережі АЗС «Мустанг». Захоплювався фотографією. Світлини публікував в журналі National Geographic. Бойовики сьогодні 4 рази обстріляли із градів та важкої артилерії українські позиції на Маріупольському напрямку біля Старогнатівки, а також у Богданівці та Гранітному. Речник штабу АТО Анатолій Стельмах з останніми зведеннями з фронту. Близько першої ночі найманці з градів вели вогонь по позиціях українських військ у Водяному, Опитному, Пісках, Новоселівці. А з опівночі і до 18-ї години вечора під мінометним вогнем злочинців опинилися Красногорівка і Мар'їнка. На Артемівському напрямку близько третьої ночі відбулось бойове зіткнення наших військ з ДРГ противника. 8 бойовиків з використанням стрілецької зброї вступили у бій з бійцями АТО на спостережному пункті. В результаті професійних дій наших солдатів ворог відступив. Після нічного обстрілу українські військові зняли на відео, який вигляд зараз має Красногорівка. Місцеві кажуть, у місті немає води, газу, електрика слабкої напруги. Військові побачили у селі лише стареньких, і цей район постійно під обстрілами. Води нету. Один свет, газа нету. Напряжение слабое. Напряжение слабо. Включишь печку, варишь 3-4 часа, супчик сварить. Уже півгодини букаємо Красногорівкою, та не зустріли ще тут жодного дорослого чоловіка. Одні пенсіонери та діти. Однак саме цей район постійно обстрілюється з ворожої артилерії. Бойовики посилили обстріли міста Дзержинськ Донецької області. За 3 дні було поранено 4 місцевих жителів. Українські військові кажуть, якщо тиждень тому противник бив уночі, то зараз стріляє в будь-який час доби і переважно по околицях міста. Крупнокаліберних снарядів упало вокруг лагеря, а один попав розположений рядом водойм. Працюють із жилих кварталів Горловки. Ми все це наблюдаємо, бачимо. Звісно, работают 120-м, 152-м калибром, танки работают, самоходная артиллерия работает. Сепаратисты всячески стараются накалить обстановку на территориях, контролируемых украинскими войсками. Цинизму сепаратистов нет предела, потому что, сами видите, страдают мирные жители, разрушения. Загострення ситуації на Донбасі – це свідома операція противника і спроба російської сторони зірвати виконання Мінських угод. Про це заявив міністр закордонних справ України Павло Клімкін під час зустрічі з білоруським колегою Володимиром Макеєвим. Останні приклади ескалації ситуації, і це була свідома, дуже чітко спланована операція, як в Широкіно, так і Старогнатівці. Всі ці випадки є прикладами, як російська сторона разом з Донецьком і Луганськом намагається зірвати виконання мінських домовленостей. 35 бійців 131-го окремого розвідбатальйону добровольчого курення УНСО повернулися з зони АТО. Хлопці рік воювали на Донбасі. Як зустрічали їх на столичному вокзалі, бачила Ксенія Середа.
Я приготував цей малюнок. А що ти намалював? Як ти чекаєш дядька? Це його собака. Це він. А це Україна. Для малого Андрія сьогодні особливий день. Разом із родиною він прийшов зустрічати свого рідного дядька, який рік тому добровольцем вирушив на фронт. Приготували смаколики і теплі слова. Квіти приготували. Приготували оці малюнки. Малюнки, бутерброди, шампанське, любов свою приготували. Так. Обійми. Прибуває потяг, і рідним уже не сила стримати сліз. Додому повернулося 35 бійців 131-го окремого розвідувального батальйону. Разом із ними прибув і духовний наставник, отець Іоанн. Для хлопців він був справжньою опорою. Допомагав і порадою, і молитвою. Зараз ворог на тій стороні деморалізований, і ми віримо, що Господь нам в першу чергу допоміг його зупинити. От, і Господь допоможе погнати його аж до Москви. От, нехай святі ангели, архангели нам допомагають. Амінь. Розвідник Андрій повертається зі своєю вірною собакою на кличку Зіпа. Її знайшов ще на тренувальній базі. Зізнається, що спершу вагався, чи брати в АТО. Тепер не шкодує. Бойова подруга рятувала не раз. Вона виконувала функції психолога, тому що після бойових або просто там ж нервова ситуація постійно. Хтось підійде, погладить і заспокоїться, що це наш психолог. Наразі у хлопців заслужений відпочинок. Якщо захочуть, вони можуть продовжувати службу за контрактом або повернутися до звичного життя. Ксенія Середа, Андрій Радченко. Новини на Першому. Колишнього нардепа з Одещини Ігоря Маркова затримали співробітники Інтерполу в італійському Сан-Ремо. Це підтвердив речник МВС Артем Шевченко у Фейсбуці. За інформацією інтернет-видання «Українська правда», Маркова утримують в окружній в'язниці. Йому надали адвоката. При затриманні він мав українські та російські паспорти. Дозвіл на видачу до України має дати місцевий суд. Після зміни влади в Україні Марков переховувався на території Російської Федерації. МВС оголосили його в розшук торік у грудні за події в Одесі 2007 року. Тоді в місті пройшли пікети проти встановлення пам'ятника Катерині ІІ. Учасників мітингу сильно побили. В організації побиття підозрюють Ігоря Маркова. Марков у фракції партії регіонів був представником проросійського крила. Депутат був проти асоціації з Євросоюзом і агітував за зближення з Росією та митним союзом. Останнім часом був частим гостем на російському телебаченні. У щойно створеному полку «Миротворець» кадрові труднощі, його, нагадаю, формують із трьох батальйонів МВС. Так от бійці одного з них із «Гарпуна» не хочуть іти в полк. Кажуть, у зоні АТО займалися розвідкою, а в полку треба буде охороняти громадський порядок. 40 бійців батальйону МВС «Гарпун» повернулися із зони АТО, де були розвідниками. Командир вітає бійців з поверненням і розповідає, що батальйон розформовують. На території Київської області формується єдиний добровольчий полк міліції. І, відповідно, нам також треба буде прийняти рішення про нашу подальшу долю. Бійці реагують по-різному. Нам пропонують зайнятися там новому полку там, охорони громадського порядку чи щось таке. Ось, тобто це... Ми абсолютно не на то готувалися. Там дуже багато насправді роботи, ми приносили користь. Нас просто звідти забирають, ми зараз даємо зброю і, якщо чесно, я, наприклад, не знаю, що далі робити. Хочеться вірити в те, що все-таки за людьми, які готові виконувати ту роботу, яку виконували, яка озвучувалась вже якби відкрита, да, це і контрдиверсіонна робота. Будемо сподіватися, що снайпер буде снайпером, розвідчик буде розвідчиком. У МВС кажуть, тепер їхня основна функція не в розвідці, Ницькій діяльності, а у контролі за порядком у Київській області. Будуть хлопці залучатись до відпрацювання певних районів, тобто для підсилення патрулювання, а також для захисту місцевого населення під час там масових заходів. За словами командира батальйону, стежити за порядком не у компетенції цих бійців, а розвідка в новоствореному полку не передбачена, тож вони шукатимуть нового місця роботи. Де юре батальйонів не буде існувати. Де юре буде полк, який буде складатися із рот. Задачі, які нарізаються цьому полку, вони, власне, не передбачають тої діяльності, яку вів наш батальйон. І тому значна частина людей, в тому числі і я,
скажімо так, шукаємо іншу військову долю. За словами командира новоствореного полку Юрія Шершньова, наразі бійці трьох батальйонів виводять із зони АТО і дають відпустку на два тижні. Після цього – бойове злагодження. Тих, хто не захоче служити в новому полку, тримати не будуть. Марина Анціфорова, Сергій Фісун, Володимир Карабан, Дмитро Шанчук, Олександр Самойлов. Новини на Першому. Неякісну літню форму для військових артикулу 2701 Міністерство оборони наказало вилучити зі складів та заборонило видавати бійцям, які служать в АТО. Експертиза СБУ підтвердила, форма небезпечна, вона горить і плавиться. Бачимо, як горить синтетика. Ну, це проста зажигалка. Ця форма поки що залишиться в бійців Нацгвардії, яка підпорядкована МВС. Але з усіх підрозділів Міноборони її мають вилучити та замінити. Відповідний наказ підписав міністр оборони. Почав йти масовий шквал сообщень о том, что форму из этой ткани выдавали 5-й волне мобилизации, выдавают и сейчас выдают 6-й волне мобилизации. Мы не понимаем, почему служба тыла Генерального штаба уже сейчас, имея запас формы из нормальной ткани, не совершила по собственной инициативе вот этот обмен. Прекрасно зная, что ткань 2701 пожароопасная, что она плавится, что она прилипает к телу, почему они сами этого не сделали. И, собственно, приказ министра обороны ровно об этом. Заменить, изъять и провести расследование, почему это не было сделано. Проблема этой ткани была в том, что контракты, которые были с Министерством обороны подписаны с поставщиками в конце 2014 года, в ноябре, в декабре, вот еще по ткани 2701, эта форма все еще продолжала поступать на склады Министерства обороны, ну, я думаю, где-то до апреля, пока не было введено новое ТУ. Наша рабочая группа сделала все от нас зависящее, чтобы впредь Министерство обороны никогда не покупало форму из некачественных тканей. И дивіться далі про таке. Те, що світ вважає лайкою, російська дипломатія називає кашлем. МЗС Росії заступилося за матюки Лаврова. Ліси горять, річки міліють, урожай сохне, автомобілі плавляться. Європа потерпає від спеки. Чому українське зерно купують за валютну готівку, доручив розібратися прем'єр-міністр податковій службі. За даними Європейської бізнес-асоціації, в Україні почастішали випадки закупівлі зерна групою невідомих компаній безпосередньо у виробників. Розраховуються вони готівкою і в доларах або євро. Це або схема по відмиванню грошей, по легалізації відмитих грошей. Або будь-яка інша схема, можливо, по відшкодуванню податку на додану вартість. Значить, я доручаю Державній фіскальній службі разом з операторами ринку вжити невідкладних заходів по детінізації цього ринку. Під Генпрокуратурою мітингували фермери і пайовики з Дніпропетровської області. Ще в 90-х роках вони отримали землю у Новомосковському районі. Але минулого місяця дізналися, їхні землі віддали в оренду підприємству. Тепер нові орендарі вимагають у фермерів половину врожаю. Робочий день працівників Генпрокуратури розпочинається під вигуки фермерів і пайовиків. Близько сотні людей приїхали з Новомосковського району Дніпропетровської області. Тетяна Самойленко розповідає, ще в 90-ті отримала в постійне користування ділянку поблизу рідного селища Спаського. В липні дізналася, що землю без її відома орендувало приватне підприємство. Земля була засіяна, коли приїхали убирати її, виставлені таблички, що вона принадлежить комусь, і номер телефона. Зверталися до тих людей по номеру телефона. Вони сказали, що або ми ділимо урожай навпіл, або ми взагалі його заберемо і вам нічого не дамо. Ось ці таблички, які зафільмувала місцева телекомпанія. В них зазначено, що приватне підприємство «Техсервіс» отримало кадастрові номери на ділянки. Процедура відбулася з порушеннями, впевнений керівник місцевої асоціації фермерів. Не можна без нас присвоїти кадастровий номер, тому що ми повинні ставити свої підписи, повинні межеві знаки були, повинні бути сусіди підписатися і так далі, повинні бути голова сільської ради підписатися.
За повідомленням прокуратури Дніпропетровщини, всього підприємство отримало в розпорядження майже 800 гектарів. Там теж вважають, що фірмі надали землі незаконно. До реєстраційної служби було подано підробні документи, а саме підробні договори оренди із державною Новомосковською державною адміністрацією. Внесено відомості до Єдиного державного реєстру досудових розслідувань стосовно за статтею 358 частиною 4, а саме за фактом надання до реєстраційної служби Новомосковського міського управління юстиції завідомо підроблених документів. Підприємство «Техсервіс» зареєстровано в Запоріжжі. Контактний телефон, вказаний у Держреєстрі, був вимкнений. За адресою, зазначеною в документі, розташована ця дев'ятиповерхівка. ЧП «Техносервіс» коли-небудь знаходилось чи ні? Слышали такого? Не слышали? Ні, я такого не слышав. 57А? Тут, по-моєму, не було ніколи нічого. Як повідомили в прокуратурі, днями Новомосковський міжрайонний суд заборонив підприємству «Техсервіс» розпоряджатися землею. Підозрюваних у підробці документів поки що немає. Григорій Пирлік, Олександр Колосов. Новини на Першому. 100 мільйонів гривень недержавних коштів планує отримати Україна на запуск мовлення на закордон. Про це повідомив міністр інформаційної політики Юрій Стець. За його словами, до кінця року запустять мультимедійну медіаплатформу. Тобто на Європу, Азію та США транслюватимуть новини з Донбасу і Криму. Крім цього, розкажуть, як проходять реформи в Україні, плюс іміджеві ролики та про історію та туризм в Україні. Транслюватимуть це через три супутники. Запустять і спеціальний додаток до мобільних телефонів. Усе це спрямовано на боротьбу з російською пропагандою. Юрій Стець навів конкретний приклад і згадав свою маму. Альтернативної точки зору про події, які відбуваються в Україні, а просто в цих країнах не існує. Я говорив про це декілька разів, можу ще раз озвучити. В мене відбувся наступний діалог з моєю мамою, яка живе в Італії. Вона сказала, що вона дуже тішиться з того, що війська НАТО нарешті воюють за Україну на Сході. Я сказав, мама, ти збожеволіла, де ти це взяла? Вона сказала, я це бачила по телевізору. Я запросив в неї список тих телеканалів, які в неї є в кабельній мережі. Уявіть собі, 7 телеканалів російських і жодного українського. Гарнізонний суд російської військової бази в місті Гюмрі засудив солдата Валерія Пермякова до 10 років колонії за дезертирство та крадіжку зброї. У січні, нагадаю, солдат утік з військової частини, прихопивши автомат, а потім розстріляв вірменську родину із 7 чоловік. Справу про вбивство окремо розглядатиме вірменський суд. І 15 років із дня загибелі російського атомного підводного човна «Курськ». Траурні заходи проходять у 6 містах Росії та окупованому Севастополі. В Курську, де поховані 12 моряків, люди приносять квіти і свічки до алеї пам'яті загиблих підводників. У Петербурзі відбулася панахида за загиблими. Пам'ятні заходи і у гарнізон Відяєво, звідки субмарина пішла в останній рейс. Трагедія сталася в Баренцевому морі. Після вибуху в торпедному відсіку загинули всі 118 членів екіпажу. 28 із них були вихідцями з України. Протягом кількох днів після аварії вважали, що частина екіпажу могла бути живою. Але тоді російське керівництво відмовилося приймати допомогу закордонних рятувальників. Родичі загиблих досі не отримали відповіді, чи могли врятувати підводників. Сьогодні в російському Міноборони сказали, що всі дані про загибель Курська можуть розсекретити 2030 року. Через місяць після трагедії в інтерв'ю американському журналісту Ларі Кінгу російський президент пояснив, що сталося з підводним човном. What happened with the submarine? Вона утонула. Він кашляв. Так пояснили в МЗС Росії сьогоднішню лайку керівника відомства Сергія Лаврова. Йдеться про прес-конференцію після зустрічі з очільником МЗС Саудівської Аравії. На ній Лавров матюкнувся. Чути не всю фразу, але слово «дебіл» чути. Maratein ma io sono di molto da Moscufi, febbraio, aprile, il madi, valekina na nuasel. По обіді представниця російської МЗС, яка вела цю прес-конференцію, сказала, що не чула, щоб Лавров матюкався, тому не може коментувати це питання і припустила, що шеф кашлянув. Maratein ma io sono di molto da Moscufi, febbraio, aprile, il madi, valekina na nuasel.
У Москві пожежа на нафтопроводі. Постраждали троє людей, серед них 9-річна дитина. Їх госпіталізували із опіками. Інцидент стався на півдні російської столиці. Спалахнуло в трубі, яка проходить під Москвою рікою. Пожежу загасили за 20 хвилин. Через аварію прокачування нафти зупинили. У компанії «Транснафта», що володіє нафтогоном, підозрюють навмисний підпал. Спека в Європі б'є нові рекорди. Від аномально високої температури потерпає природа, люди та автомобілі. Подробиці розповість далі Арсен Цимбалюк. У Португалії ширяться лісові пожежі. Вогонь пошкодив залізничні колії і підібрався до житлових кварталів. Щоб приборкати стихію, влада залучила 1000 пожежників, 3 літаки, 6 гелікоптерів. За тиждень вигоріло понад 9 тисяч гектарів лісу. Синоптики кажуть, найближчим часом погода не поліпшиться. У Німеччині поблизу Дрездена пересихає річка Ельба. Цього літа вода впала до рекордно низького рівня. Тепер з одного берега на другий можна дістатися пішки. Туристичні рейси на проплавах скасували. Через нестачу води і кисню риби в річці може не стати. Така ситуація триває вже 10-й день. А рівень води сьогодні не свідчить, що далі буде краще. Від засухи потерпає Польща. Останніми днями у Вроцлаві та сусідніх районах стовпчики термометрів не опускаються нижче за 35 градусів. Спека знищила більшість врожаю кукурудзи і буряків. Люди запасаються водою. Через велике навантаження на енергосистему понад 1500 великих заводів на кілька годин щодня від'єднують відживлення. В Італії від пекучого сонця розплавився автомобіль. Зараз в країні плюс 38. Машина була припаркована біля пляжу і простояла там, ймовірно, кілька днів. Через високу температуру пластикові деталі почали плавитися і стікати на землю. Процес зафільмував британський турист. Арсен Цимбалюк, Олександр Чернишук. Новини на Першому. Дощ із зірок спостерігатимуть українці цієї ночі. Очікується пік зорепаду Персеїди, під час якого сотні метеоритів падають та згасають. Явище відбувається щосерпня, однак цього року воно збіглося в часі із супермісяцем, який сяє на третину яскравіше. Через це метеоритний потік буде видно ще чіткіше. Дивіться вночі, у кого не буде хмар на небі. Завтра чекатиму вас о 13:00. Гарного вечора і дякую, що ви на Першому.